Доброго дня, тестувати будемо нарізку капусти, кабачка. Кабачок, капуста молода. Єдиний момент, що тестувати ми будемо на маленькому компресорі, не промисловому, тому зараз в кадрі буде постійно чинити компресор. Можна мати ресивер на 120 літрів, щоб він лякався якомога менше. За один раз з маленького ресивера 25-літрового бере 2 атмосфери. Тобто для опуску самої машини. Зараз ми запустимо її. У нас продукція вважалась так, якщо буде вже так, то буде інша фактура.